Деревину після санітарної обрізки в місті вивозили на док з метою отримання неправомірної вигоди. Такий закид Одаричу та його дружині у залі суду зробив Анатолій Прокопов. Колишній заступник міського голови нині проходить як постраждалий у справі свого начебто незаконного звільнення з посади. Звинувачення свого екс-заступника Сергій Одарич спростовує. Мовляв, жоден кубометр деревини з міських вулиць на деревообробне підприємство не вивозили, поки він був мером. Кілька пробних поставок було ще при Волошині, але собівартість цього гілля надзвичайно висока. Відтак доку вигідніше приблизно втричі купувати деревину в лісі, ніж займатися санітарною обрізкою дерев. А звинувачення Прокопова Одарич називає наклепом, який псує репутацію і його родини, і доку. Ми з Анжелою маємо намір позиватися, і, очевидно, і підприємство також буде звертатися з позовом. Розмір шкоди, я думаю, буде співмірний з тим, оскільки пан Прокопов оцінив моральну шкоду за його звільнення з посади.